Друзі, вітаю, ми повернулися, а ми – це я, Ірина Узлова та вся команда 24-го каналу. Ми продовжуємо роботу для вас в прямому ефірі в режимі інформаційного марафону. І зараз розповім я вам, як Путін рятує рослини, але губить свою репутацію. Путін врятував гриби. Вів російський диктатор кримінальну відповідальність за збір грибів і рослин. Дійсно, дуже на часі. Програє він все, війну проти України, свою криваву, несанкціоновану, нічим не спровоковану. Програє він Росію, програє все, але рятує гриби. Покарання за те, якщо хтось збере ці грибочки, можна прирівняти з найжорсткішими статтями кримінального кодексу. Підписав Путін такий закон не лише про електронні повістки, а й про гриби він підписує, а власне кажучи, ну ці землі ростуть, а ті, кому електронні повістки передбачені, в землю лягають. Президент Росії Володимир Путін підписав закон про кримінальне покарання за незаконний збір, обіг і знищення рослин і грибів з Червоної книги. Максимальний термін за такий злочин – 9 років позбавлення волі, щоб ви розуміли. А йому росіянчиків не шкода, а гриби шкода. От, власне кажучи, все ще треба знати про Росію. А чого ж він ще не врятував свою репутацію? Бо, знаєте, щось побід нет, і парадов нет, і діди ніби воювали, але про це вже ніхто не згадає. Того, що у Москві скасовують паради до 9 травня, скасовуються по Росії, в самій Москві ще цей парад під питанням, але вже не під таким питанням парад і демонстрація до 1 травня. У Москві цього року скасували першотравневі демонстрації та ходи. Офіційна причина – побоювання терактів. А як то так, країна-терористка, держава-агресор, гляньте, терактів боїться? Бо все в житті бумерангом, чи як то? Про скасування першотравневих демонстрацій заявили у Федерації Незалежних Профспілок Росії. Про це повідомляє російська пропагандистська державна агенція ТАСС. Таке рішення пояснюють високим рівнем терористичної небезпеки навіть у віддалених від кордонів з Україною регіонах. Водночас на 1 травня там запланували провести урочисте засідання за участі керівників профспілок. Нагадаю, що раніше російська влада скасувала паради до 9 травня у прикордонному Білгороді та Курську, а також в незаконно анексованому, тимчасово окупованому Росією Криму. Взагалі, це, по суті, така найбільш болісна точка удару для Путіна, бо саме оці паради він вважав для себе такими сакральними в пам'ять про тих дідів. Ну, вони все порівнюють з Другою світовою, та й працюють вони тактикою Другої світової і тактикою колишніх воїн, цими м'ясні штурми. Вони живуть минулим вони і воюють. І от якраз оцей культ перемоги, він давно задавав тон в російській політиці, в російському внутрішньому суспільному житті. Вони самі казали, що йдуть вони боротися з якимись фашистами в Україну. Ну, тобто в них оце все культивування таких перемог було масовим через поляризаційну призму Другої світової. Вони все це впроваджували. І тут, ну що ж, ну не вийде, бо бояться. Бояться, що от не лише дрони на Червоній площі приземляться, може і ще щось. Прилітає просто до них божа кара, а вони шукають винних. Але за все те, що вони роблять і за все, що вони закультивують оці такі свою нацистську, рашистську ідеологію, буде їм відповідальність. Стало відомо сьогодні, що кількість країн-учасниць групи, що працює над створенням спецтрибуналу щодо російської агресії, зросла уже до 34. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він розповів, що до групи приєдналася ще одна країна, і це – Коста-Ріка. Під час нашої телефонної розмови міністр закордонних справ Арнольдо Тіноко повідомив мені, що Коста-Ріка вирішила приєднатися до Core Group, так званої щодо спецтрибуналу за злочин агресії проти України, збільшуючи таким чином загальну кількість країн до 34, зазначив Дмитро Кулеба. А тим часом російські окупаційні війська, розуміючи, що не можуть здолати Україну військовим шляхом, що бояться вони вже самі, що війна прийшла на їхню територію Росії, вони намагаються зараз дестабілізувати ситуацію всередині України. Про це заявляє секретар Ради нацбезпеки та оборони Олексій Данілов. Що саме він має на увазі під оцим розхитуванням зі сторони Росії всередині України? Давайте почуємо.
Терористи не можуть нас здолати військовим шляхом. І у них зараз є велике завдання – з травня по жовтень спробувати дестабілізувати ситуацію всередині нашої країни. Це їх план на сьогодні. Керівництво країни-агресорки Росії розуміє, що надалі не зможе втримати ситуацію всередині своєї країни та усвідомлює, що йому треба якомога швидше завершити українські питання. Входимо у дуже складний і непростий період турбулентності через внутрішні питання. Хтось вигадав собі, що у жовтні можуть бути вибори. Хтось таки вкинув, і деякі діячі, які мали раніше бізнес з Медведчуком, зараз об'єднуються і починають спроби розхитувати Україну. Не припиняються між тим все-таки спроби ворога атакувати наші позиції і не припиняється постійна турбулентність і таке протистояння в місті фортеці Бахмут. Там безупину гатять російські окупаційні війська по наших позиціях, намагаються вони прорватися, але точно 1/5 частина міста під контролем українських військових, принаймні таку інформацію маємо ми, чуємо ми її від військовослужбовців, які перебувають. Бувають в Бахмуті, бахмутський демон, це позивний нашого військового, так він підписаний в телеграмі, говорить, що дещо змінилося в Бахмуті, не масштабно, але маємо певні успіхи. І якщо все вийде, буде добре, а як ні, то рішення за командуванням. Я нагадаю, що рішення нашого командування наразі таке, що Бахмут потрібно утримувати. Бахмут виграє для України і час, і зберігає наш наступальний потенціал на майбутнє, поза як весь потенціал російських військ знищується саме в Бахмуті. Для них там справжня м'ясорубка, попри те, що вони в ці м'ясні штурми кидають і вагнерівців, і підкріпляють вже залишки вагнерівців десантно-штурмовими військами. Все одно ми перемелюємо там просто нереальну кількість російського війська, що, власне, не дає їм змогу наступати далі. Окрім того, між тим розвідка Естонії заявляє, що Росія готується до контрнаступу Збройних сил України, проте все ще може посилювати свої атаки на фронті найближчими тижнями. Що відбувається зараз на Східному фронті, яка ситуація на Бахмутському напрямку і не тільки. І чи дійсно Росія все ще десь там марить і мріє про наступальні свої якісь спроможності. Ми запитаємо в Єгора Фірсова, військовослужбовця Збройних сил України і тактичного медика, який вже долучається до нашого ефіру. Пане Єгоре, щиро вітаємо вас, слава Україні! Героям слава, бажаю всім здоров'я. Пане Ігоре, що ми маємо знати за вашу інформацію, за вашими відомостями про те, що зараз відбувається на Бахмутському напрямку, наскільки зараз там інтенсивні атаки ворога і яку силу він задіює? Ну, як би парадоксально не звучало, але Бахмутський напрям різний. Ми дислокуємось в, ну, називаємо це так, під містом Нью-Йорк. Ось це біля Горлівки, це також Бахмутський район, але наша ситуація суттєво відрізняється від того, що саме відбувається в місті Бахмут. Ось. Ну, з того, що мені відомо, я тримаю контакт з бійцями фактично кожен день там. Там вуличні бої. А ось битва йде фактично за кожне приміщення. Інколи буває таке, що наші бійці сидять в одному під'їзді, ворог вже сидить в іншому під'їзді. Ось бої важкі, а ось тактично вони відмінні від того, що відбувається на інших лініях фронту, тому що це вже не окопна війна, ось це переважно війна в місті. Хоча з флангів також ворог там намагається атакувати і, ну, якби зайти з тилу. Ось щодо логістики, щодо транспортування взагалі, ну, води, їжі і так далі, щодо евакуації військових. Непроста, дуже непроста ситуація, тому що єдина дорога там прострілюється. Фактично приїхати чи виїхати з Бахмуту без прикриття, ну, дуже-дуже важко. Ось. І ще хочу, напевно, сказати, що фактор того, що бої йдуть в місті, збільшує поранення, вид поранень, так звана контузія. Тому що, коли ти сидиш в приміщенні, коли залітає снаряд, ну, це гарантована контузія бійця.
І, звичайно, цей вид поранення, так, ну, той, як я сказав, контузія, він, на жаль, там по тому напрямку розповсюджений. Що стосується нижчого фронту, ще раз підкреслюю, де ми знаходимось, то тут інший характер війни, тут окопна війна, ворог намагається штурмувати, застосовує все, що застосовував до цього, починаючи від систем РСЗО, закінчуючи авіацію, але успіху, звичайно, не мають, ми тримаємо позиції. І, напевно, ще додам, ось, ми бачимо ворога переважно останній місяць не з унітазом, не з автоматом в руках, а з лопатами. Вони окопуються, вони окопують ці посадки, звичайно, ми зі своїх позицій навалюємо туди, насипаємо чим всім можемо, ось, але вони продовжують це робити. Я думаю, що вони роблять це, тому що бояться контрнаступу, ось, тому що є вказівка окопуватись, закопуватись, робити захисні фортифікаційні споруди, ось, але, ну, констатую факт, що вони бояться і вони роблять все, щоб закопатись поглибше. Пане Ігоре, також ще різні розвідки зауважують, що от готуючись до контрнаступу, ну чи назвімо весняно-літньої кампанії Збройних сил України, до контрнаступу, російські війська не лише військові окопуються так глибоко і протяжно, а вони ще проводять певну передислокацію і живої сили, і техніки. Чи спостерігаєте ви ці рухи на вашій ділянці фронту, і що вам відомо, наскільки дійсно інтенсивно це спостерігається, чи збільшується їхня кількість на наші на ділянках фронту, чи залишається в принципі, як і була? Ну, тут відверто скажу, що я ж безпосередньо на передовій, і я можу бачити, ну, якби характер бойових дій тільки через призму мого батальйону. Все. Ось безпосередньо мій батальйон, зона відповідальності, певна дистанція, за яку ми відповідаємо. Тому думаю, що щодо передислокації, передгрупування ворожих військ, ворожої техніки, скоріш за все, ну, не скоріш за все, а точно знаю, це більше компетенція, не безпосередньо компетенція Генштабу. Нам дуже важко побачити це. Тобто ми бачимо прям, ну, те, що називається нуль, ось, зруйновані селища, поля, які усіяні оцими вибухами від мін. Ось, бачимо ми це, звичайно, через квадрокоптери, тому що ми не слідкуємо за ними 24 години на добу, ось, і вночі, і в день, аналізуємо їхні дії, аналізуємо, як вони там рятуються і так далі. Ось, значить, ми намагаємось слухати їх через радіоперехоплення, але це безпосередня тактика вже фактично на лінії зіткнення. Щодо глибших маневрів, які вони проводять, це, ну, хтось з Генштабу точно прокоментує, тому що, ну, нам зі своєї точки, ну, цього не видно просто. Добре, добре. Пане Ігоре, але вам, напевно, видно, чи є в них ще в руках щось, крім цих лопат для окопів. Як зараз із оснащенням росіян? Чи достатньо у них снарядів? Чи достатньо у них техніки? Чи спостерігається якийсь голод? Чи все нормально? Ну, буду казати відверто свою думку. Значить, вони вчаться. Більше того, вони вчаться, наприклад, в них відкриваються школи по застосуванню дронів камікадзе, це так звані FPV-дрони. А, значить, в тилу вони відкриваються, в них приїжджають інструктора вчать цьому. А щодо, наприклад, полонених або того, як ми бачимо ворога, він вже краще оснащений, наприклад, ніж до цього було. Тобто в них на автоматах з'являються там авіаси, в них з'являються кращі рації. Тобто, ну, звичайно, ми звикли або могли звикнути до якогось там обіка чи мобіка, який одягнутий, не зрозуміло, що в якісь лахмоття. Ось, ну, нам протистоїть, наприклад, по нашому напрямку вже достатньо оснащений ворог. Я не знаю, чи можна говорити, що в них є снарядний голод чи ні, але
скоріш за все, якщо порівнювати з початком війни, вони вже не використовують так снаряди, як до цього використовували. Тобто вони валили скрізь і взагалі по всьому засипали просто міста, тобто валили навіть не тільки по позиціям, скільки от просто коли влучить. Зараз в них немає такого використання, але все ж таки вимушений констатувати, що до пострілів з артилерії вони нас переважають по різним напрямкам, але десь один до двох пострілів, один до чотирьох пострілів, але перевага в артилерії і в припасах в них спостерігається. Тому я, ну, особливо перед цією історією щодо контрнаступу, в мене також є думки з цього приводу щодо контрнаступу і щодо розмов цих всіх на році. Я б не робив головну помилку, яку деякі чомусь роблять, особливо в публічній площині. Я б недооцінював супротивника. Я б максимально виходив з, ну, не те, що там з гіршого сценарію, з найтяжчого сценарію. А ось, і я б недооцінював супротивника, тому що це може бути помилка. Як ви взагалі ставитеся, пане Єгоре, до такого, ну, скажімо, як є ажіотажу навколо українського контрнаступу? Багато хто чекає на нього мало чи не на якийсь серіал, що, ну, як на мою думку, не дуже є правильним. І от резонно зауважую чимало військових наших експертів, і, наприклад, там Роман Костенко, що не треба отак казати контрнаступ, єдиний шанс, влітку, не влітку, наприкінці весни, що це просто, ну, черговий етап нашого протистояння, весняно-літня кампанія. Ваш який погляд на це? Як військового? Ну, погано я ставлюсь до цих постійних обговорень з контрнаступів, відверто скажу. Ну, по-перше, це дещо тисне на військових. По-друге, це коли, наприклад, я якось зайшов у Костянтинівці на заправку, і мене запитала продавчиня, каже: о, ну що, скоро і Донець звільнити, чула по телебаченню, що контрнаступ буде. До речі, саме в цій заправці нещодавно заїжджав і президент. Я не знаю, може, вони ця продавчиня з президентом спілкувалися, такі питання задавали. Ось. Але в чому суть? Ну, тобто, така була риторика, типу, знаєте, ну, як гра в якийсь футбол, щось таке, тобто щось несерйозне, якась дуже легка історія така, що ось як так зухвало, я ніби все буде так легко, як було тоді з Харковом, хоча і тоді було нелегко, і тоді були втрати, і тоді були під і кров, а зараз буде ще важче. Я все це до чого кажу, що коли ми постійно говоримо про контрнаступ, суспільство починається величезні очікування, що ось завтра ми все звільнимо. Або, не знаю, або, можливо, лідери так говорять, це легко, так? Або суспільство це так сприймає, чомусь дуже-дуже легко, що це буде. Коли в суспільстві є оці очікування, в тому числі, до речі, і в західному суспільстві, так? То починають рішення приймати політики, виходячи з інтересів, очікувань суспільства. А на війні рішення мають військові рішення мають приймати військові, а не політики. І виходити виключно з військової аналітики, а не з якихось там суспільних очікувань. Тому, звичайно, ми всі тут на передовій до контрнаступу готові. Але ми дуже сподіваємося, і нам дуже б хотілося, щоб ці рішення були прийнято виключно на основі військових даних, військової аналітики, виключно військовими, з нашим старшим командуванням, якому ми довіряємо, а не виходячи з якихось там суспільних, політичних очікувань того, що очікує суспільство. Тому що якщо ці рішення будуть прийняті на основі політики, то це закінчиться великим розчаруванням і величезної кількості крові, про що взагалі думати не хотілося. Да, дуже дякую, пане Ігоре, що роз'яснили. І ще вас хочу одне, будь ласка, спитати, можливо, роз'ясните. Думаю, ви знаєте, напередодні трапився просто жахливий черговий такий ракетний терор від росіян по місту Слов'янську, що на Донеччині було випущено 7 ракет, руйнувань зазнали 34 багатоповерхівки, приватні будинки, 9 загиблих, щонайменше, більше 2 десятків поранених людей. Цифра ця зростає, на превеликий жаль. Також надходили повідомлення про влучання в Краматорську
Краматорську там обійшлося без жертв, за повідомленнями мера Олександра Гончаренка. Знаєте, пане Ігоре, я так непокоюся, а чи не значить це, що росіяни хочуть, окрім терору, окрім цієї цілі, яку вони переслідують, також собі як розчищати дорогу до цієї агломерації міст Слов'янськ, Краматорськ, бо, можливо, сподіваються, що, не дай Бог, після Бахмута їм відкриється і сюди дорога, чи все-таки ми тут говоримо більше про терористичні цілі? Ні, я думаю, що вони поводять себе, як і поводили, як, знаєте, там в міжнародному законодавстві є такий термін «спонсор тероризму» чомусь, да, спонсор тероризму. Ну, насправді ми маємо справу зі справжнім терористом, ось, і, ну, як вам сказати… Суспільство знає про ракетні удари тоді, переважно тоді, коли, на жаль, є загиблі. А Донецьку область обстрілюють і, повірте, дуже часто прилітає фактично кожен день по всій Донецькій області, де, на щастя, немає жертв, але цілять і прилітає біля школ. Переважно, скоріш за все, хотіли в школу потрапити, біля всіх будинків, біля заводів. Ось. Ну і, на жаль, бувають такі випадки, коли безпосередньо потрапляє в будинок, коли є жертви, коли там з-під завалів дістають просто малюків, малих дітей. Тобто це цілеспрямована політика геноциду, це цілеспрямоване завдання рашистської держави залякати, а ось, і вони просто продовжують це робити. Тому я переконаний, що тут військової цієї стратегії розчистити там агломерацію, вийти на Слов'янськ-Краматорськ немає. Я нагадаю, до речі, за картою, якщо подивитись, вони фактично були біля Слов'янська. Слов'янськ же перетворився колись на таке місто без людей, майже а-ля от Авдіївку або Бахмут, коли ворог прям підійшов притул. Але після контрнаступу, на щастя, довелося звільнити значні території, і туди пішли вглиб, туди лиман, ось Ямпіль звільнили, і Слов'янськ перетворився вже більш-менш на нормальне місце з нормальним життям, і ворог просто застосовує ці терористичні акти, обстрілює ракетними ударами, в тому числі і житлові квартали. Буде їм за це покарання. Я вам дуже дякую, пане Єгоре, за роз'яснення. Я вам дякую за вашу службу, що знаходите для нас при цьому час. Ми завжди дуже раді і вдячні бачити вас. До зустрічі. Єгор Фірсо, військовослужбовець Збройних сил України, тактичний медик. Ми говорили про те, що відбувається зараз на Східному фронті України. І завжди кажу, от такі обличчя наших захисників. І ви знаєте, які не обличчя тих нелюдів. Ну, нічого, нічого. Кількість країн, нагадаю, учасниць групи, що працює на створення спецтрибуналу для покарання злочинів, воєнних злочинів Кремля, вже сьогодні зросла до позначки у 34 країни. Про це заявив Дмитро Кулеба. Коста-Ріка долучилася. Коста-Ріка хоче справедливості для Російської Федерації. Дедалі більше буде це число. Ми переконані в цьому і працюють над різними форматами цього спеціального трибуналу. Між тим працює і Міжнародний кримінальний суд, збираючи докази для чергових ордерів на арешт Путіна і його поплічників. Тож не сховаються вони від відповідальності. Тим паче, що постійно ще й брязкає Росія ядерною зброєю, що, власне, теж заборонено, що неприпустимо для використання, для такого шантажу у 21 столітті. Президент Польщі Анджей Дуда заявляє, кремлівський диктатор Володимир Путін хоче залякати Європу всю. Коли він говорить про розміщення тактичної ядерної зброї в Білорусі, очільника Польщі, і послухаємо. Я не побоюся цього. Нас намагаються залякати, викликати психоз. Путін намагається лякати насамперед Західну Європу, що він розгортатиме ядерний арсенал, наближати ядерні боєголовки до кордонів Західної Європи. Всупереч домовленостям, Росія протягом багатьох років мілітаризує Калінінградську область. Посилена присутність військових НАТО та США у Східній Європі послаблюють можливість агресивних дій Росії. Очевидно, що у світлі опору України і світу російським імперським планам, російська влада і Путін намагаються грати мускулами і різними способами лякати світ. Але не даймо себе залякати. Ми сильні, оскільки ми об'єднані. Мало хто ведеться на шантаж Путіна, на ці ядерні брязкання. Нагадаю, що 25 березня
Путін заявив, що планує розмістити на території Білорусі тактичну ядерну зброю. Лукашенко, самопроголошений диктатор Білорусі, рад старатися, каже, заносити ще й стратегічно, якщо знадобиться. Але, тим не менше, поки що не помічають американські розвідки, західні лідери якихось переміщень тактичної ядерної зброї, кажуть, відповідь буде. Застерігає Путіна, кажуть, но-но-но, не можна і в Китаї, і в Пекіні від цього. Треба мати порядок навколо ядерної зброї, не можна нею шантажувати, не можна її іншим країнам, порушуючи всі договори про нерозповсюдження ядерної зброї, використовувати. Ну, чи слухає когось Путін, це вже мало ймовірно, але тим не менше потужні сигнали лунають. Як лунають сигнали Китаю і від інших західних лідерів, зокрема, глава Міністерства закордонних справ Німеччини Аннелена Бербок, вона закликає, наприклад, Китай вплинути на Російську Федерацію, щоб зупинити війну проти України. Каже, добре, що Китай продемонстрував свою прихильність до вирішення проблеми, але я маю відверто сказати, що дивуюся, чому китайська позиція досі не включає заклик до російського агресора припинити війну. Ну, всі ми дивуємося, немає там дійсно чітких меседжів, ні, що має Китай на увазі під територіальною цілісності, ні, хто має нести яку відповідальність за війну, розв'язану Путіним проти України. 12 мирних пропозицій Китаю доволі такі більш ніж абстрактні, і жодної конкретики досі і не лунає, а вже мало чи не 2 місяці тому, до річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну, були вони, нагадаю, оприлюднені. А тим часом Китай не йде на співпрацю якось і зі Сполученими Штатами Америки, попри те, що приймають у піднебесні з лідерів Європи, то от з Китаєм зі Сполученими Штатами не хочуть в Китаї зустрічатися. Пекін затримує візит держсекретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена до піднебесної, побоюються там, що ФБР опублікує результати розслідування інциденту зі збитим китайським аеростатом, чи пов'язані ці побоювання якось із наслідками, які спричинив витік секретних матеріалів американської розвідки, яка позиція Китаю, а також яка позиція іншого цивілізованого світу, зокрема і в питанні санкцій, які можуть ще зробити більш жорсткими для Росії. Про все це і не тільки, а також про те, що там відбувається у Франції, чи часом там не відроджуються на тлі пенсійної політики Макрона проросійські всякі політичні елементи і чого вони там набувають собі балів. Ми запитаємо в Євгена Магди, директора Інституту світової політики, який вже долучається до нашого ефіру. Пане Євгене, щиро вітаю вас, слава Україні! Героям слава, пані Ірина, добрий день. Пане Євгене, давайте почнемо все ж таки, напевно, з наслідків витоку тих матеріалів, які ми побачили. Бачимо, що вони спричинили таку собі стурбованість і занепокоєння у світі. Чи можна один одному довіряти, що трохи є прогалині у системі безпеки та охорони таких секретних матеріалів? Як ви думаєте, на що найбільше вплинув цей витік? Чи достатня зараз реакція на це Сполучених Штатів? І на чию репутацію це стало найбільшим ударом? Ну, очевидно, що це удар по репутації Сполучених Штатів як країни з найбільшим в світі оборонним бюджетом, як країни, яка прагне бути лідером в питаннях демократизації і безпеки одночасно. Тут виходить хлопець, який тільки-тільки отримав право купувати авто, може оприлюднити кілька десятків. А зараз, пане Євгене, вибачте, зникає зв'язок у нас із вами, зовсім вас не чуємо. Зараз спробуємо перепідключитися і запитаємо детальніше у пане Євгена, чому це найбільший удар саме по репутації Білого Дому, по Вашингтону. Нагадаю, що вже і глава Пентагону Ллойд Остін, і сам очільник Білого Дому Джо Байден закликали розробити механізм, який буде більш надійно і більш захищено оберігати секретні різні дані Пентагону. Повертається до нас пан Євген, і зараз, пане Євгене, попрошу вас тепер детальніше роз'яснити, чому це найбільше такий репутаційний удар по Білому Дому. Ну, це удар по Сполучених Штатах в цілому, тому що виходить, що американці не зуміли зберегти секретні чи напівсекретні таємні документи. Тобто там ситуація, як сказав, Паламутною
На жаль, пане Євгене, зараз попросимо чи навушники вас надягнути. Вітер збиває і зникає. У нас зв'язок з паном Євгеном. І нагадаю, що ми говоримо із паном Євгеном про те, що за собою потягнув витік більше сотні таких секретних матеріалів американської розвідки. З'являються вже подробиці у цій справі. І сколихнуло це дійсно так світову громадськість. Напередодні розпочався судовий процес над фігурантом цієї справи, над 21-річним військовим представником Національної гвардії Сполучених Штатів, який мав доступ до цих матеріалів, і говоримо про те, що вони спричинили, а тим часом також до інших подій поговоримо, які відбуваються навколо Росії. Уряд Німеччини пропонує включити санкції проти атомної промисловості Росії до 11-го пакету Європейського Союзу. Нагадаю, що готується зараз цей пакет санкцій. Про це заявив віце-канцлер Німеччини Роберт Хабек. Його й почуємо. Ми бачили, що Росія цілеспрямовано використовує залежність у сфері енергетики для тиску. Тому федеральний уряд закликав Єврокомісію ввести санкції щодо цивільного атомного сектора. Це має стати частиною наступного санкційного пакету. ЄС уже далеко просунувся у багатьох сферах, зокрема і у сфері енергетики. Залишився лише атомний сектор. Привілейоване ставлення до російської атомної промисловості нічим не може бути виправдане. Ядерна технологія – виключно чутлива сфера, і Росія тут більше не може сприйматися як надійний партнер. У питанні про санкції щодо російської атомної енергетики потрібен перехідний період, але важливо розпочати і не боятися рішучих дій у цій сфері. Євген Магда, виконавчий директор Інституту світової політики, повертається до нашого ефіру. Сподіваюся, добре ми його почуємо. Пане Євгене, і знову вас попрошу прокоментувати, чому для всіх Сполучених Штатів негоже виглядає ця історія із витоком секретних даних. Я теж сподіваюся, що це не дії невідомих спецслужб, а все-таки якісь проблеми з мобільним зв'язком, які все-таки у нас існують. Але якщо говорити серйозно, то це удар по репутації. Ну, тому що, розумієте, уявіть собі, що йде по вулиці такий весь тактикульний чоловік з штурмовою гвинтівкою через плече, а у нього з кишені постійно випадають патрони, гранати і все інше. Ну, ефект приблизно такий самий. Тобто, виявилося, що система обігу секретної таємної інформації в Сполучених Штатах, вона не просто недосконала, вона дозволяє людині, яка хоче потішити власне его, ну, поки що така основна версія, викидати, забирати ці документи. Ну, справедливості заради треба сказати, що це не унікальний випадок. Тобто немає системи в світі безпекової, яка повністю убезпечила від витоку інформації. Такої системи немає. Тобто якщо тільки в сучасному світі не використовувати комп'ютери, а все писати на папері і пересилати голубиною поштою, можливо, тоді будуть якісь можливості. А так, таких шансів немає. Тому американці отримали такий болісний щіголь по носу, і я думаю, вони будуть швидко робити висновки. Нам зі свого боку треба розуміти, що російські спецслужби, якщо вони швидше відзначили цей момент, вони могли зіграти в системі цій на підробці документів. Тобто достатньо багато оцінок, які стосуються можливого наступу українських сил оборони і тощо, вони можуть бути сумнівними. Це я до того, щоб ми не абсолютизували всі заяви, які ми чуємо, читаємо в західних медіа. Тобто західні медіа просто, ну, вони мають свій інтерес, вони передруковують і, власне, знаходять інформацію, яка існує на сьогоднішні моменти, розповідають своїм читачам про те, як так сталося, як всі докотилося до цього життя. І ми маємо менше в це вірити, а більше, я думаю, покладатися на Збройні Сили України, розуміти, що вони за нашою підтримкою зможуть досягнути тих цілей, які перед ними стоять. Тобто Сполучені Штати безумовно залишаються нашим основним стратегічним партнером і будуть з нами, я думаю, взаємодіяти і далі. І наступного тижня під час чергового засідання Рамштайн ми знову це побачимо.
Так, будемо сподіватися. Дійсно, 21 число заплановано це засідання. Пане Євгене, а чи стане цей витік і його наслідки таким собі автоголом у ворота Байдена перед президентським матчем? Чи це не сильно вплине на його репутацію персонально? Враховуючи, що до президентських виборів ще півтора роки, навіть трохи більше, ми живемо в світі, який дуже інформаційно інтенсивний, то я думаю, що ні. Ну, я не виключаю падіння рейтингу на кілька пунктів на тлі такої активності Дональда Трампа, але це, знаєте, це удар більше не по самому Байдену, а по тому, що в Сполучених Штатах називають Deep State, тобто по цьому кістяку державних служб, які забезпечують ефективну роботу Сполучених Штатів. І от тут відповідно реакція міністра оборони Сполучених Штатів оперативна, що треба переглянути коло людей, які мають доступ до секретної інформації, вона теж є, на мою думку, достатньо показовою. Достатньо показовою є і те, що чомусь «Франс-24» відзнімало репортаж. Це вже до Франції перенесемося, про те, як російські вбивці, російські окупаційні війська готуються далі вбивати українців на нашій території. Видалили, щоправда, потім цей репортаж, телеканал «Франс-24» зняв його, але в нашому МЗС вже відреагували, кажуть, це порушує законодавство України і має за таке бути відповідальність. Усе це ще відбувається на фоні того, що зростають бали, зростають рейтинги такої собі проросійської політикині французької Марін Ле Пен, яка каже, що якщо Росія програє, це, звісно, буде катастрофа, але якщо виграє Україна, то це буде третя світова війна, якщо будемо давати зброю, то взагалі столітня війна буде, каже Ле Пен. А Макрон, бачачи це все, все одно бере і підписує скандальну пенсійну реформу. Мені ось все це не подобається. А вам, пане Євгене? Ви знаєте, Франції є речі, які або дуже сильно подобаються, або не подобаються взагалі. Тут треба сказати, що дії Марін Ле Пен, вони передбачувані, прогнозовані. І треба розуміти, що хоча в неї зараз найвищий рейтинг, але до наступних президентських виборів ще довго. І Макрон почав рік тому другий президентський термін. Тому я думаю, що французькому політичному істеблішменті зараз буде активний кастинг на посаду майбутнього кандидата. Я просто нагадаю, що рік тому на президентських виборах, здається, 5 кандидатів перетнули 10-відсотковий бар'єр в першому турі. Тобто французьке суспільство, воно таке дуже турбулентне, дійсно нація, яка пережила низку революцій, низку революційних змін, вона, очевидно, не може бути іншою. І за це ми в історичному контексті і цінуємо наших французьких партнерів. Макрон і пенсійна реформа – це тема дуже чутлива. Ну, здавалося б, 2 роки і тривалість життя в Франції достатньо висока, здавалося б, це не дуже чутливо, але французи не хочуть віддавати оці 2 роки, які вони могли б проводити на пенсії для того, щоб вони працювали далі. Ну і це об'єктивно впливає на ринок праці, тому що робочі місця не будуть звільнятися новими пенсіонерами, і ті люди, які будуть закінчувати школу чи інші навчальні заклади, вони просто не будуть мати куди йти. Тобто буде ще й така проблема. Але є ще один момент, про який у нас часто забувають. Антиамериканізм вже протягом десятків років, наголошую, він є інструментом практично всіх всіх французьких президентів, даруйте. Починаючи точно від Шарля де Голля і далі, практично всі, і Помпіду, і Жескар д'Естен, і Мітеран, і Ширак, вони всі використовували цей інструментарій. І Макрон просто не хоче опинитися на політичній пенсії зразу після завершення своїх президентських повноважень, тому що він достатньо молода людина, по всіх показниках молода, і він, відповідно, шукає різні можливості. Тому він критикує десь Сполучені Штати, він говорить про стратегічну автономію Європи. Але, розумієте, для того, щоб говорити про стратегічну автономію Європи і, наприклад, там тему
Збройних сил Європейського Союзу порушувати, треба заручитися підтримкою, ну, щонайменше ще двох країн. З одного боку це Німеччина, з іншого боку це Польща, яка зараз активно переозброюється, активно нарощує свої збройні сили і хоче зробити свою армію найбільшою в Європі. Відповідно, я думаю, що Польща за півроку до парламентських виборів на такий мезальянс з Росією не піде. Вони будуть говорити про те, що їм ці французькі витребеньки, в принципі, ні до чого. Попри існування формату, який називається Веймарський трикутник, але в ньому то точно не будуть збиратися, тут немає жодних сумнівів. У Німеччини є достатньо очевидні і відомі проблема зі станом боєготовності Бундесверу. Uh-huh. Бо після Другої світової війни прусський військовий дух настільки вичистили з німецького суспільства, що навіть, ну, це з боку часом виглядає достатньо кумедно, але коли читаєш про те, що німецькі там танкісти виявляються не боєготовими, то зразу видається, що кадри про Другу світову війну, вони наче з якогось фантастичного кіно. Але вони, на жаль, це те, чим була німецька армія раніше. Тобто Макрон грає в свою гру, гру політичну, він буде продовжувати її грати, і грати, я думаю, достатньо активно. І в нього, я думаю, не все буде виходити, тому що, щоб не говорили про стратегічну автономію Європи, але фактор НАТО, як чинника безпеки в сучасному світі, ніхто з шаляк терезів не скидав. Пане Євгене, ще одне хочу запитати, вже в контексті цього, ви знаєте, так помітила Скабєйкіна, і оце там все таке схоже на неї, завжди дуже хапаються за цю тему протестів у Франції, якихось негараздів Макрона, в неї там кожен день, як Новий рік, просто коли там щось відбувається, це вони розраховують на реванш про російських сил у Франції і не лише, чи для чого вони так педалюють цю тему в своїх обговореннях? Ну, тому що це найкращий пропагандистський прийом показувати, що в одній з провідних країн Європейського Союзу все, на думку російських пропагандистів, так погано, що вже, ну, треба обертатися в савани і повзти на різноманітні відомі паризькі цвинтарі. Тобто, але насправді для Франції подібна турбулентність, вона, ну, теж елемент, якщо хочете, національної політичної культури. І нікуди це не зникне. Це буде, в цьому є оцей французький шарм, про який ми теж часто говоримо. І я думаю, що Росія просто дуже часто, з огляду на власне сприйняття, вона недооцінює фактор стійкості європейського політикуму і того, що в Європі навчилися вже давно викидати через клапан демонстрацій, публічних якихось виступів, своє незадоволення на вулицю. І це дозволяє викинути пару і зменшити напруження. Тобто всерйоз ніхто ж зараз не говорить про дочасні парламентські вибори, тим більше, що ця пенсійна реформа, вона фактично, за неї парламент не голосував. Там була спеціальна процедура така, яка дозволяла парламенту за неї не голосувати. Тому парламент зберігається, уряд зберігається, Макрон на своєму місці, дружина Макрона теж на своєму місці. Тобто все так, як в принципі було і раніше, але ця турбулентність, вона має значення, і нам на неї теж треба реагувати, з якої причини. Війна російсько-українська, вона має економічні наслідки, і економічні наслідки для тих країн, які нас підтримують. І російська пропаганда буде надзвичайно активно це розхитувати, говорити про це, що ви підтримуєте Україну, вона цього не вартує, вона, ну, ви через це стаєте біднішими. І ці тези, вони є достатньо очевидними. Тому я, в принципі, постійно повторюю, що Україна має говорити про те, що вона фактично перебуває на вістрі боротьби добра і зла. І у нас дуже багато, на жаль, аргументів для того, щоб цю тезу підтверджувати, і її підтверджувати можемо практично кожен день. Так, щоб не було турбулентності в допомозі від європейських партнерів нам, ну, поки що вона стабільна, зберігається, будемо на це і розраховувати. Я вам дуже дякую, пане Євгене, дякую, що роз'яснили нам ситуацію, що відбувається і в Європі, і в світі. На загал, завжди дуже раді вас бачити, зі святами вас і вашу чудову родину, долучайтеся ще, будь ласка. Євген Магда, директор Інституту світової політики, ми з ним говорили про те, для кого стало найбільшим ударом вся ця історія із витоком секретарів.
секретних, але не таких та вже і результативних матеріалів американської розвідки, і про те, що реванш проросійських сил в Європі навряд чи пройде, якби на те не сподівалися в Росії російські пропагандисти. До речі, говорячи про них, Росія, починаючи розуміти свій програш у війні проти України, готує за рахунок своїх же пропагандистів такий собі інформаційний ґрунт для російського плебсу, для глибинного цього народу. І вони постійно там в своїх ефірах, ми вам показуємо, вже й кажуть, що легкої прогулки не буде, все НАТО воює з ними, проти них, буцімто хтось на них нападає, показують зразки натівського зброєння, кажуть, от у нас таке, а ми вже з постаментів знімаємо танки, ну про це не говорять, але певно скоро скажуть. Але є й такі, які свято то вірять в Путіна. От, наприклад, путініст Джигурда зізнався, що ікони з ним малює. Давайте послухаємо. Київ – это мать городов русских. И то, что сегодня делает российский солдат, это освобождение и спасение. Что в 21 веке мир возродится через Россию. Какая бы здесь кому ни казалось задница, терять нечего. У меня есть моя икона, мной написанная картина и икона, где Георгий Победоносец. Лицо, я специально с длинными волосами, но если присмотреться, видно, что это князь Владимир, то есть Владимир Путин. Когда я говорю, я за специальную военную операцию, да, потому что это не война, в моем понимании. Война – это тогда, когда американцы идут по Ираку или по Афганистану и выжигают все на своем пути, живые кварталы детей, женщин, пофиг. Вот это война. А когда президент объявляет, Владимир Путин, что там наши люди, и ребятам дают запрет, а когда танки, пушки стоят во дворе. Если бы война, то уже бы Львов наш был бы, потому что война, а это специальная военная операция. Все слили вероятный разговор, неясно, настоящий он, подлинный. Настоящий, фейковый. Подлинный. Продюсера Пригожина с миллиардером Ахмедовым. Гнать поганой метлой Йосю Пригожина, как Иуду и предателя, который в разговоре вскрыл свою позицию. Они продали давно Россию, они ругают князя Владимира, президента Российской Федерации Владимира Путина грязными словами за то, что он не отдал России. Ну, це чиста клініка, звісно, а виявляється, бачите, Львів просто не їхній, того, що це не війна, а СВО. А набожний він, який тільки, напевно, якусь іншу сторону. Господи, Боже, мій прости. До речі, Джигурда заявляє, що він взагалі-то міг стати президентом України, і обіцяв йому це Медведчук і же з ними, і в нього навіть є якийсь там український паспорт, це ж треба, і він чекав, не здавав цей паспорт, того, що він хотів брати участь в президентських перепонах, але раптом трапився Євромайдан. Ну, що вживає він і чим він забиває, це тяжко собі уявити. Ми там ще вам таким тізером показали, що вживає і про що говорить Кива. Давайте теж все-таки його дослухаємо, що він там говорив, бо там теж несеться просто повне мракобєсія і маразмобєсія. Киев – это мать городов русских. И то, что сегодня делает российский солдат, это освобождение и спасение русского мира, русского народа. Вот это должно быть как минимум определением для каждого того, кто сегодня считает себя лидером общественного мнения, выступает по телевизору или по интернету, чтобы не было чехарды, чтобы не было диссонанса, чтобы у нас была единая, четкая позиция, которая определена президентом Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным. От себя и от миллионов украинцев я хочу сказать спасибо за эту позицию. Для нас это очень важно. Придет тот момент, когда мы встанем рядом с российским солдатом и продолжим наше ратное дело защиты нашей Родины. Боже, аж спітнів. Ну він з російським солдатом хіба ляже рядом. Рядочком вони ляжуть в українську земельку. Ну і ще одного вже так вишенькою на торті. Цей, до речі, якого ми зараз покажемо, війну щось війною називає. Може обмовився, а може якраз ото усвідомлює і ґрунт підготовлює, як і його дружина, яка жахливі кофточки постійно нові вдягає. Він її оплачує, напевно, але ну, в них ж нема доступу до нормального одягу за кордону, то то, що відшили на болоті, та й наділа. Але зараз не про це. Дружину бабраєтки Сімоньянша. Давайте послухаємо, що він говорить, що він кого братами називає, а кого вже ні, прошу. Я вважаю, що розказувати зараз і оперувати такими фразами, як «братський народ», по відношенню до українцям,
вредно, потому что это путает людей, которые на передовой. Сейчас конкретно, сейчас. Они враги, братьями. Братьями. Они, может быть, снова станут после того, как мы победим, и будем их лечить. Потому что брат, который когда-то решил перекрышеваться от Москвы, которая в 500 километрах, под Америку, которая в нескольких тысячах километров. И почему-то эти бывшие братья решили, что мы будем смотреть. Вы скажете, это жестоко. Да, это жестоко. Скажите, это бесчеловечно. А война, я вам должен доложить, это очень жестокая и совершенно бесчеловечная штука. Есть свои и есть враги. И не надо удивляться тому, что еще недавно мы же по Киеву-то покрещать и погулять. Кончилось это все. Мир меняется лавинообразно. Обратите внимание. Мы на полях нашей Украины воюем со вселенским злом. Украина — это мы. Много веков уже это мы. Это не братья и не братья. Это мы. То вряд ли. Ну, це синенькі. Бачите, в них ще сімейний такий колір. Ну, в них там синій колір просто нації. Ну, я б сказала, що і його вилікують, і всіх інших, але їх уже не вилікують. Добре, що нас, українців, і лікувати не треба, бо ми їм якось допоможемо просто зникнути з нашої землі, зокрема. Друзі, дякую, що були з нами, дякую, що слухали. Завжди стараємося підібрати для вас і найцікавіше, і найактуальніше. І отаке, на жаль, але дійсно правильно зауважують наші військові, наші експерти, ворога треба знати в обличчя, треба знати, що він думає, щоб вміти на це впливати і викорінювати його і ідеологічно, і на фронті, і повсюди. Тим часом ефір 24-го буде тривати, а для вас працювала я, Ірина Узлова, і вся команда нашого каналу. Бережіть себе і залишайтеся із нами.